так треба переходити дорогу, перебігати. Початок села Янки. Люди кожного вечора, кожного ранку, їдучи на роботу, ризикують своїм життям, перебігаючи дорогу. Тому що тут тяжко світлофор зробити. Діти їздять на всякі гуртки, теж так само перебігають. Як зараз жіночка, бачу, буде перебігати. Ні, не насмілилася. І отак треба деколи чекати, аж дуже довго. Зараз перебігати. Ні. Машина їдуть. Нам бачу погано. Не насміливо. Коротше, отак все відбувається. Так кожного дня. Владі над шкафом.